У Мукачеві анулювала ліцензію в охоронної фірми Форт. Нагадаємо, охоронці цієї фірми фігурували на скандальній сесії міської ради, блокуючи роботу депутатів та вступаючи у сутички з правоохоронцями. Їх же прозвали персональною армією нардепа Віктора Балоги. Ця фірма охороняла усі можливі та неможливі об'єкти громади. Відтепер одна з схем розкрадання коштів Мукачева під великим питанням. Є сподівання, що гроші залишаться у казні міста.